Власне, про євроінтеграцію України, а також про саміт міст регіонів поговоримо далі. Гостя нашої студії сьогодні Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пані Оглю, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Вітаю, з нами Європи. І ми вас вітаємо. Пані Ольга, ну от зараз у своєму зверненні президент багато говорив про саміт, міжнародний саміт міст і регіонів. Я знаю, що ви теж сьогодні були присутні на цьому майданчику. На вашу думку, наскільки оцей майданчик взагалі дієвий і масштабний? Насправді, цей конгрес створений кілька років тому, і за ці роки він підтвердив свою ефективність, тому що засідання відбувається регулярно. Це діалог від найвищого політичного рівня президента, уряду, парламенту до найменших громад в Україні. Це завжди дуже широка присутність. А останні чотири засідання окремим блоком ми розглядаємо питання європейської інтеграції, використання європейських фондів. І вже сьогодні, наприклад, говорили про те, що мінімум 5% загального бюджету області, регіону може покривати за рахунок цих фондів, оскільки ми маємо ширший доступ до них сьогодні. Тому, звичайно, це метод комунікації, ухвалення спільних рішень. А які угоди були взагалі сьогодні підписані? Скільки, якщо можете нам назвати? І які ви відокремили, які дуже важливі для нас? А це близько десятка угод. Президент вже назвав країни, це і Румунія, і Молдова, і Франція. Але в цілому ми сьогодні підбивали підсумки такого співробітництва. І просо назву кілька цифр. Всього 414 українських громад уклали вже понад 1600 різних угод і домовленостей з 62 країнами світу. Тобто це великий процес. І на додаток до цих можливостей, сьогодні парламент ратифікував 4 великих угоди, які дають доступ всім містам України, які не перебувають під окупацією, залучати європейські кошти. Так само, як країна майбутній член ЄС, ми маємо доступ до структурних фондів. Тому сьогодні ці угоди були підписані вперше в такому обсязі, але надалі ми розраховуємо, що ми будемо вже святкувати отримання коштів в рамках проєктів ЄС, а до цього ще тривалий шлях. Далі пропоную послухати цитату. Україна наближається до членства у Європейському Союзі. Шлях буде складним, але унікальним. Це слова глави Європейського парламенту Роберта Мацоли під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським. Як взагалі ми можемо трактувати ці слова? Дуже поділяю слова Роберти, тому що, власне, є ключовим переговірником наразі від України. Унікальним чому? Тому що насправді тернистим є шлях не європейської інтеграції, тернистим є шлях відновлення територіальної цілісності, боротьби, виживання, які ми проходимо зараз. Тому все, що раніше вважалось складним, на сьогодні є лише процесом для України. Україна є повністю єдина, об'єднана, я маю на увазі парламент, уряд з точки зору реалізації всіх необхідних реформ, але так само ми унікальна країна, яка на момент відкриття переговорів вже суттєво інтегрована в ринок ЄС. Це означає, що ми не маємо з нуля починати багато процесів. Це транспортна лібералізація, тарифна лібералізація, митна лібералізація, це сьогодні 4,2 мільйони громадян, які вже перебувають на території Європейського Союзу. Тобто наші вихідні показники набагато вищі, ніж країни, які починали переговори до цього. І за нами Молдова, за нами Боснія-Герцеговина. Це ті країни, які вже йдуть по тому шляху, який ми викарбували за ці 2 роки. Тому дійсно ці правила пишемо ми сьогодні і їм слідують вже інші країни. Пані Оля, буквально кілька днів тому Володимир Зеленський заявив, що вже в червні Україна може розпочати переговорний процес про вступ до євроспільноти. Але раніше Урсула фон дер Ляйн заявляла, що до липня, якщо не помиляюся, цей процес може відкладатися через вибори в Європарламент. Але слова президента, я так розумію, він спирається на те, що зараз дуже багато європейських лідерів зацікавлені в цьому процесі, щоб почати ці переговори. Я правильно розумію? Абсолютно. Я пам'ятаю цю заяву пані Урсули. Це відбулося за 2 дні до того, як вона приїхала в Київ, коли відзначали ми чергову річницю початку повномасштабного вторгнення. І через 2 дні вона вже заявила, що не потребує такого часу це рішення.
ми достатньо в сильній позиції, тому що Україна виконала свої зобов'язання. Це підтверджено і Венеційською комісією, і Європейською комісією, і численними рейтингами, в яких Україна піднялася в певних позиціях. Ми налагоджуємо діалог із країнами, які мають певні застереження, і маємо абсолютну підтримку бельгійського головування, бельгійського прем'єра, який також був в Україні. Так само два тижні тому я перебувала в Брюсселі на зустрічі міністрів європейських справ, де, скажімо так, ми оновили показники, і готовність до червня дуже висока. А в червні відбудеться перша міжурядова конференція, яка формально, юридично дозволить нам поставити галочку, що переговори початі. Але і зараз триває процес скринінгу, це процес, який зазвичай починається після. Тому це і є унікальний шлях, що ми вже в процесі, але потребуємо його формалізації, і це має відбутись в червні. От ви кажете, що до червня залишилося, ну, не так вже й багато, але дуже висока готовність у нас. З якої позиції ми поїдемо туди? Це рано ще говорити про позицію. Я хочу, до речі, от, користуючись нагодою, сказати, що багато хто концентрується на відкритті переговорних розділів. Насправді, відкриття переговорного розділу – це вже кінець переговорів. Основна частина – це скринінг нашого законодавства, який відбувається зараз. Саме за результатами цієї оцінки Європейська комісія визначить очікувані зобов'язання України. Тому для нас ключовий період часу – це до жовтня 2024 року. І ми дуже сильно мобілізуємо наші державні органи, аналітичні центри з тим, щоб спроможно пройти цей процес. Ви зазначили, що ті умови, які ми мали виконати, ми вже виконали в повному обсязі. Що ще нам треба буде зробити на цьому шляху до вступу? Для політичних рішень нам не треба виконувати ніяких умов і зобов'язань. А наступний важливий момент – це готуватись до членства. Підготовка до членства – перше, це адаптація законодавства. Переговорний процес охоплює 33 напрямки – від соціальної політики, прав громадян, трудових прав, енергетичного ринку, транспортного ринку, сільськогосподарського ринку. Це масштабний процес адаптації законодавства. Друге – це імплементація цього законодавства. І третє – це оцінка готовності України стати членом ЄС. І лише після цих процесів ми почнемо знову політичні переговори, коли країни ЄС будуть оцінювати, чи готові вони допустити Україну до такого великого ринку. Це складні переговори, але це не виконання певних умов. Це вже більше такий геополітичний, стратегічний діалог з партнерами. Тому паралельно з технічними переговорами ми визначили собі пріоритет розбудовувати сильні, потужні відносини з країнами-сусідами. І це, скажімо так, новий вимір нашої євроінтеграції. А як ви вважаєте, а яка взагалі основна роль України в Євросоюзі? Яка ця роль є зараз і якою вона буде, коли Україна набуде членства в євроспільноті? Я зробила на цю тему дуже великий текст, він опублікований в відкритому доступі сьогодні. Є дуже багато, скажімо так, некоректних комунікацій, що це буде дорого для Європейського Союзу. Це абсолютно не так, тому що дійсно бюджет ЄС збільшиться, але він збільшиться за рахунок України. Україна потребує допомоги, але вона і сприяє розвитку внутрішнього ринку ЄС. Так само неможливий розвиток Європи без безпечної України і без вкладу України в європейську оборону. Так само неможливий розвиток ЄС без України в цілому, тому що Україна не буде маленькою країною. Україна буде однією з найбільших країн Європейського Союзу, одним з найбільших ринків. І, звичайно, коли зараз в складній позиції ми потребуємо допомоги, коли Україна відновить свою економічну спроможність, ми більше будемо допомагати Європейському Союзу розвиватись, ніж бути, скажімо, так, прохачем. От ви сказали, що зараз двері відкриваються з боку Євросоюзу і для України, і для Молдови, і для Боснії і Герцеговини. Наскільки взагалі для самої Європи, для євроспільноти важливо розширення? Це, скажімо так, питання стало важливим. Це є мейнстрім взагалі виборчого процесу. Майже 60% громадян ЄС відповідають зараз на ці питання, голосуючи за своїх кандидатів. До моменту, як Україна подала заявку на членство і до отримання Україною статусу кандидата, ця політика була певним чином табу.
вона не розвивалася і певним чином затягувалася. Україна відновила дихання розширення і так само, як у 2000 році, зараз Європейський Союз ухвалив рішення, що він буде ще збільшуватись. Це ухвалене, свідоме, юридично закріплене рішення. Тому ми своєю кров'ю платимо не лише за своє життя і за свій вибір, а також і за те, щоб Європа ставала сильнішою. І я дуже вдячна і Роберті, і Урсулі фон дер Ляєн, і всім-всім колегам, які роблять необхідні рішення, які карбують їхні імена в історії. В 2025 році в Європарламенті головуватиме Польща. І от буквально вчора, якщо я не помиляюся, Анджей Дуда сказав, що одне з головних направлень політики Польщі – це буде саме підтримка України в євроінтеграції. А скажіть, будь ласка, яким чином от взагалі країни, європейські країни, підтримують Україну на шляху євроінтеграції? Чим вони нам можуть допомогти, чим допомагають і чим ще можуть допомогти? Ми насправді вже працюємо з польською командою над їхнім головуванням, вже пропрацьовуємо календар майбутніх рішень. Це дійсно так, що Україна є пріоритетом, але геополітична шахівниця дуже сильно змінюється. Коли Україна працювала над отриманням статусу кандидата, ми мали Францію, Німеччину, Нідерланди, які проти були цього рішення. Сьогодні Німеччина – лідер руху України до ЄС. Вони закарбували офіційно за собою цю позицію і кличуть український уряд в Берлін, щоб продемонструвати це. Ситуація змінюється. Вже на момент, коли відкривались переговори, у нас була агресивна позиція сусідніх країн, це Угорщина, Польща блокувала кордони і далі блокувала рішення по торговій лібералізації. Тому до кожного політичного моменту є інші різні конфігурації. Станом на зараз для рішення на червень ми маємо сильну єдину позицію Європейського Союзу, але безумовно розуміємо, що підтримку сусідів і найближчих друзів не треба сприймати як даність, над нею треба працювати, тому що ми не лише друзі, ми партнери, ми маємо сформувати єдиний свій простір економічного комфорту, політичного комфорту, і це нове завдання. І, в принципі, я щаслива тому, що воно є, тому що це означає, що ми говоримо не про співробітництво, а про наше майбутнє. Пані Ольга, розкажіть нам, будь ласка, трохи цієї дипломатичної кухні. Чи по всіх питаннях ми от єдині з Європейським Союзом і погоджуємося? Чи все-таки є якісь розбіжності, і ми мусимо відстоювати свою позицію? Це взагалі Європейський Союз – це постійний діалог. Немає жодного питання, по якому є 100% єдність. Може бути така парасолькова єдність, але диявол завжди в деталях, і кожне рішення, воно дається нелегко. Наприклад, для рішення по торговій лібералізації майже півроку працювала величезна команда з десятків людей в нашому представництві в ЄС, в Міністерстві економіки, в Міністерстві аграрної політики, моя команда, Офіс президента, президент особисто. Тобто це рішення, яке дуже важко давалося. Але Україна може відстоювати свої інтереси, і це реалізовується. Воно вже в рішеннях, які маємо сьогодні. Ми маємо продовжену торгову лібералізацію, ми маємо діючий і намір продовжити дію тимчасового захисту для українців, ми маємо всі необхідні рішення по переговорам, ми маємо сьогодні узгоджене рішення щодо використання доходів від заморожених активів, санкцій, пакет військової допомоги. Всі ці рішення мають нюанси, і коли ми чуємо оголошення, маємо розуміти, що під цим місяці переговорів, але і результат на щастя. Власне, про результат і спитаю вас. Можливо, непопулярне питання, але ви часто буваєте за кордоном, спілкуєтесь з дипломатами різних рівнів. Як ви вважаєте, от в Європі і, власне, країни НАТО, вони втомилися вже від цієї війни? Чи все-таки навпаки, вони зараз більш консолідовані, більш об'єднані для того, щоб нам ще більше допомогти? Втоми немає. Я думаю, що це був певний етап, як кажуть французи, дезангажман, да, роз,
відходу, та, але немає можливості втомлюватись, тому що навпаки, сьогодні Європа каже, що це загроза і для Європи. Тобто ми маємо не лише допомагати Україні, ми маємо і самі вистояти, наростити свої оборонні спроможності, фінансові спроможності. Тому ключовим моментом зараз є розуміння того, що перемога України зупинить війну, та, і не дозволить цій війні розростись за кордони України на території країн НАТО. І це глибоке усвідомлення, яке перше підкріплено даними, фактами і стало результатом певного моделювання в країнах ЄС можливого нападу Російської Федерації. Тому розслаблення немає, але все ж таки система оцих альянсів, да, альянс Північно-Атлантичний, НАТО, Європейський Союз, вона тестується. Європейський Союз виявився надзвичайно адаптивним, спроможним, став сильнішим, прийняв рішення ще розширитись. НАТО, навпаки, намагається всю світову реальність запакувати в свої 75-річні процедури. Тому ми маємо бачити нестандартні рішення, і такі країни, як Франція, наприклад, до них готові. І я думаю, що найбільшими нашими союзниками будуть ці партнери, які будуть брати на себе відповідальність і робити кроки саме спрямовані на перемогу України і безпеку Європи. А на що нам ще варто очікувати от від європейських партнерів і взагалі від партнерів? Перше, це нарощування спроможності щодо військової допомоги, координація оборонних закупівель для цілей безпеки Європи і, безумовно, постачання військової допомоги в Україну. Четверте, дуже важливе рішення – це те, що українська оборонна промисловість стане частиною європейського ринку. Тобто це дуже масивний стратегічний крок, який зробила ЄС, схваливши оборонну стратегію вперше за історію свого існування. Тобто це велике рішення. І ми вважаємо також, що закриття українського неба – це вже не якась політична ініціатива або хештег «No Fly Zone». Сьогодні Україна знає, які конкретні рішення можуть бути запропоновані, які оборонні системи мають бути розміщені в Україні. І таке рішення має бути ухвалено найближчим часом. Якраз це буде тест для того ж Північно-Атлантичного альянсу, чи спроможні вони мобілізувати зусилля і скоординувати їх таким чином, щоб зберегти життя українцям. Все достатньо просто і не треба ускладнювати. Тому ми тестуємо зараз НАТО з ЄС. ЄС з нашими завданнями справилось на відмінно. В липні буде зустріч країн-членів НАТО. Ми теж туди збираємось поїхати. Що ми будемо очікувати від цієї зустрічі? У нас зараз дуже активний діалог з Альянсом щодо майбутнього саміту НАТО в Вашингтоні, особливо після візиту генсека НАТО в Київ, його зустрічі з президентом Зеленським. Є політичний вимір, ми всі знаємо, що запрошення України до НАТО є єдиною існуючою юридичною гарантією майбутнього членства України в НАТО, оскільки таких рішень ще не ухвалено, але є дуже практичні рішення. Генеральний секретар задекларував, що НАТО може допомагати координувати військову допомогу, може допомагати координувати навчання. Я думаю, що першим тестом НАТО має бути якраз так координація зусиль союзників щодо постачання в Україну необхідного озброєння, щодо закриття українського неба. Такі пропозиції надані. Як це рішення ухвалити Альянс знає, будемо дивитись, чи буде він спроможний разом з Сполученими Штатами, які приймають цей саміт, зробити це в липні. Пані Оля, коли почалася наша з вами розмова, ви нас всіх привітали з Днем Європи. І, власне, це свято ми вже вдруге святкуємо саме 9 травня. Це було зроблено указом Володимира Зеленського. Як ви вважаєте, наскільки важливо, що це свято ми святкуємо саме 9 травня? Ну, я можу так довго про це говорити, але я скажу про свої емоції. Це була пропозиція нашої команди, вона була президентом підтримана, і я дуже вдячна. Чому? Тому що 9 травня Європейський Союз святкує день, коли сам проект європейський став успішним. Робер Шуман запропонував створити Європейський Союз, щоб унеможливити війни.
щоб країни воювали за ринки, конкурували між собою за спроможності. І це цей день відзначає успішність цього проекту як такого. Дійсно, в межах Європейського Союзу немає воєн. Є домовленості, вони складні. Ми завжди сміємося над стурбованістю. Та? Але і для мене 9 травня – це день, який говорить про те, що формула миру, формула співіснування, вона є, і мені важливо, що Україна сьогодні рухається до цього проєкту, який дозволить нам закарбувати нашу перемогу. Це не питання, як ми йдемо до перемоги у воєнному плані, але коли перемога настане, коли Україна поверне свою територіальну цілісність, саме Європейський Союз буде ключовою гарантією її збереження, недоторканності кордонів і економічної стабільності. Тобто навіть у такі моменти вони нас більше притягують до євроспільноти, відвертаючи від того всього сірого, що було з нами раніше. Так, ну якраз не згадуючи те, що 9 травня ще кілька років тому святкувався абсолютно інший день. І взагалі оці георгіївські стрічки, це здається таким далеким минулим, яке хочеться не дуже добре пам'ятати, але це дійсно такий великий розворот, який говорить, що це для нас світлий день єднання миру, а не пам'яті війни. Дякую вам дуже, пані Ольга. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на свій важкий і щільний графік, прийти до нас у студію. Будемо раді бачити вас ще. Дякую вам. Я нагадаю, що це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.